4 роки за ґратами та виплата моральної компенсації. Такий вирок виніс суддя Рівненського районного суду водію, якого визнали винним у спричиненні смертельної ДТП. Аварія сталася неподалік Рівного ще у квітні 2020 року. У ній травмувалась ціла родина та загинула 8-місячна дівчинка. Однак таке рішення постраждалі вважають несправедливим. Бо водій, окрім того, що порушив правила дорожнього руху, що призвело до смерті дитини, то ще й перебував у стані наркотичного сп'яніння. Деталі у сюжеті. Мені дуже важко без неї. Я кожен день згадую свою донечку, свою малесеньку квіточку, мою маленьку Віронічку. І це дуже важко. Понад півтора роки Марина Єфімова вчиться жити без своєї донечки. У квітні 2020 року вона із родиною потрапила в ДТП поблизу села Великий Житин. Аварія сталася на кільці. Вазівку, в якій перебувало четверо дорослих та двоє дітей, від зіткнення із БМВ перекинуло на дах. Зненацька влетіла в нас машина. Я цю машину за пару секунд побачила, як вона в нас летіла. І я не встигла нічого закричати в цей момент, тому що це було досить швидко. Хотіла зловити свою донечку, але втратила свідомість і прокинулася вже на землі. І потім я вже не відчувала своїх ніг, лежала просто на землі без свідомості. Помаленьку приходила в свідомість і збоку бачила, що моя донечка недалеко від машини лежить. Маленька Вероніка загинула на місці аварії. У Марини медики діагностували численні переломи тазу. Через це щонайменше 2 місяці жінка провела у лікарні. Переломи ребер отримала і бабуся сімейства. Про моральний і психологічний стан родини годі говорити. З того часу вже майже 2 роки тривають суди. Обвинувачений у скоєнні ДТП чоловік свою вину визнає. Прошу суд суворо не карати мене. Можливість призначити покарання без позбавлення волі з питовим сроком та відділенням, повернутися до роботи і відразу почати відшкодовувати моральну шкоду потерпілим і допомогти також своїй сім'ї. Ще раз хочу звернутися до потерпілих. Вибачте мене, будь ласка, якщо зможете. Я не хотів, щоб так сталося. Я в його діях вбачаю нещире каяття. Я не хочу, щоб, знаєте, наклеп наводити на людину, але коли є щире каяття, людина просить пробачення, вона від покарання своє в повному обсязі має визнати і виконати. Максимальне покарання за вчинення цього правопорушення – ув'язнення до 8 років. У даному кримінальному провадженні з врахуванням зібраних доказів особи обвинувачено, обтяжуючих обставин та пом'якшуючих, які були встановлені в ході судового розгляду, сторона обвинувачення клопотала про покарання у вигляді 7 років позбавлення волі з позбавленням права керування транспортними засобами на срок 3 роки. Пом'якшуючих обставин, як таких, встановлено не було в ході судового розгляду. Разом з тим було встановлено обтяжуючу обставину – це перебування з особою, яка вчинила кримінальне правопорушення під час його вчинення в стані наркотичного сп'яніння. І це підтверджують численні експертизи. Сьогодні, 25 січня, суддя Рівненського районного суду оголосив вирок винуватцю смертельного ДТП. Визнати винним у вчиненні злочину, передбачено частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у виді позбавлення волі на строк 4 роки з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк 3 роки. Обвинувачений вже виплатив родині 140 тисяч гривень на поховання дитини та лікування травмованих. Має заплатити ще декілька сотень тисяч гривень моральної компенсації. Однак рідні маленької Веронічки подаватимуть апеляцію. Рішенням суду задоволені лише частково. Дитину мені ніхто не верне. 4 роки – це є зовсім мало за такий, скажімо, вчинок, який він вчинив, бо все ж таки він був під наркотичним впливом наркотичних речовин, хоча він це не визнає. 2 роки вже в нього війшло, і зараз 2 роки вони, знаєте, хороші в нас, як міють поведінка, і все. Я рахую, що це є несправедливо. Я буду це оскаржувати. Катерина Савченко, Павло Стецюк. Новини Рівного.